Анти поповнюють свій особовий склад у Запорізькій області, однак, за даними української розвідки, формування наступального угруповання ворога на цьому напрямку не виявлено. Про це заявив речник оперативного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Він наголосив, що наразі противник зосереджує на цій ділянці фронту понад 90 тисяч солдатів. Крім того, військовий зауважив, що тут характер бойових дій – це позиційне протистояння, оскільки росіяни не мають змоги проводити активні штурми на кількох напрямках одночасно. При цьому офіцер зазначив, що дуже результативно працюють українські ракетні війська та артилерія. Лише за кілька днів саме у Запорізькій області сили оборони знищили ворожі ЗРК «Тор» та «Бук-М1» у районі Українки та Зразкового.